Басалега, вітаю. Віче реквієм, ім'я Твоє вічне, пам'яті героїв Небесної Сотні пройде сьогодні в Івано-Франківську. У холі філармонії буде встановлена скринька для збору коштів на допомогу важкохворим госпітальєрам Сергієві та Тетяні Морозам. Подружжя волонтерів-госпітальєрів, які рятують людей на Сході, зараз самі терміново потребують допомоги усіх небайдужих. Вони зіткнулися з онкологічними недугами. У Сергія глістобластома 4-ї стадії, у Тетяни меланома 2-ї стадії з великою злоякісністю. Гостем концерту стане піаніст Майдану «П'яний екстреміст», який виконуватиме свої твори. Початок о 15-й, вхід вільний. Творча зустріч молоді, духовенства та інтелігенції Івано-Франківщини відбулась вчора у Народному домі «Просвіта» з нагоди Міжнародного дня рідної мови та вшанування Героїв Небесної Сотні. Там побував наш колега Василь Скрипка. Творча зустріч молоді, духовенства та інтелігенції Прикарпаття відбулася у Народному домі «Просвіта». Зустріч розпочалася з традиційної молитви. Далі відбувся концерт. Захід приурочили Міжнародному дню рідної мови та вшануванню Героїв Небесної Сотні. В цей день ми доносимо до молоді, що всім нам треба бути милосердними, добрими, єднатися у доброму і шанувати, плекати свою рідну українську мову. Члени правління «Просвіти» посвятили молодих громадських діячів у ряди організації. Серед них – Оксана Данильчук. Для мене сьогодні є великою честю складати присягу просвітництву і через музику, через слово, через пісню доносити до людей ті основні засади просвітництва. Любов до народу, патріотизм, любов до нашої української мови, до слова, до української пісні і любов, в першу чергу, один до одного. У рамках зустрічі у Народному домі «Просвіта» провели концертну програму прикарпатських музичних виконавців Василь Скрипка, Ігор Струк, ТРК «Карпати». Суперниками Івано-Франківська команда зустрінеться в оновленому складі. Як готується клуб до нового сезону, дізнавалася Христина Дичаковська. На хитрій арені триває турнір за кубок міського голови. Його організував футбольний клуб «Прикарпаття». Тренер футболістів Володимир Ковалюк каже, що такі турніри є підготовчим етапом до початку нового кола змагань чемпіонату України, що стартує у березні, а також, щоб перевірити форму нових гравців, якими поповнився клуб. Ми запросили зараз досить досвідчених футболістів, це ми воротаря Пісана Івана, він виступав в Оболоні, останній клуб у його ФК «Калуш». Запросили Ковальчука Петра, який в останній матч, останній клуб був це на Мальдівах, а так він гравець з великим досвідом і виступав за команди «Чорноморець», «Кривбас». І взяли Борисевича Романа з Коломиї, взяли Вацебу Андрія, повернувся з Польщі, теж він був у першій лізі Польщі. Так що досить непогано в нас пройшла селекційна робота, хоча ми на цьому не зупиняємося і ми шукаємо. Не обійшлося і без втрат. З футбольним клубом «Прикарпаття» уже попрощалися Владислав Приймак, котрого запросила прем'єр-лігова рівненська команда «Верес», а також півзахисники Богдан Денега, Назар Гуменюк і голкіпер Юрій Семенів. Новий гравець Іван Піцан 2 роки грав у Києві за команду першої ліги «Оболонь». Тепер допомагатиме Івано-Франківську стати першими. В турнірній таблиці за минулий сезон Прикарпаття знаходиться на 2-й позиції. Так сталося, в мене були травми досить серйозні, я пропустив багато часу. І от в Києві якраз була остання травма, я пропустив рік часу. Ну і так вийшло, що з першої в другу лігу. Хочу працювати і доказувати, щоб грати в основному составі. Перед початком сезону футболісти вже провели професійні збори. Один у Яремчі, інший в Івано-Франківську. А також зіграють декілька товариських матчів. Готуємося, ми дуже рано почали готуватися і дуже багато бігаємо. Це саме основне, щоб ми фізично були готові. Ну і зараз дуже багато буде товариських ігор, нам треба набігатись, награтися. Ну, готуємося з тою умовою, що мусимо вийти в першу лігу. Першу гру у новому сезоні прикарпатці зіграють з волочиським агробізнесом на виїзді. Початок сезону буде важким, прогнозує тренер Ковалюк, адже перші 2 гри зіграють в гостях, а першу гру вдома гратимуть без глядачів, адже відбувають покарання за минулорічну гру з Карпатами. Христина Дичаковська, Роман Кочержук, ТРК «Карпати».
Це поки всі новини. У студії працювала Мар'яна Басалега. Наступний оновлений випуск новин у прямому ефірі. Дивіться о 8-й годині.